Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими. Сьогодні 100% буде така, у нас сьогодні от гість от із цієї когорти, яких я дуже люблю, знаєте, які приходять час від часу, там, через певний відтинок часу, і з якими дуже цікаво в динаміці досліджувати всі ті процеси, які відбуваються в нашому житті. Ну, а ця людина, він якраз, знаєте, дуже цікавий тим, що він, напевно, як ніхто вміє помічати якісь такі, знаєте, мікролюдські історії, я би сказав. Це дуже, до речі, велика майстерність, талановитість, тому що більшість людей проходять повз і не помічають ці речі, а от він помічає. І потім ще це і може дуже круто виразити в своїх книжках, в своїх там іншій творчості, які теж дуже багато різні, музичні, і театральні, і будь-які. Дуже кажу, ця людина, це така людина-оркестр, насправді, яка в своєму житті, напевно, перезаймалася чи не всіма творчими професіями, які тільки можна придумати. Все це про пана Руслана Горового. Вітаю, пане Руслане. Привіт, дякую, що запросив. Завжди радий. Ну і я, до речі, одразу пропоную розпочати з твоєї нової книги. Я чесно, я прям просто низько схиляю голову, як ти швидко їх вмієш писати. Це просто дуже круто. Бо ти як не прийдеш на наступний ефір, у тебе вже наступна книжка. Як ти їх встигаєш писати? Я просто в шоці. Ну, реально, скільки ти сторінок в день пишеш? Поняття не маю. Ну як ти так встигаєш? Воно так не працює. Всі мої книжки, вони всі фактично народжені в телефоні. У мене немає комп'ютера, який. Ти ще скажеш, що ти їх в телефоні набираєш? В телефоні набираю. Йо. Тому що всі мої книжки — це побочка мого життя. Це не є, знаєш, це моя рефлексія. Коли мене голова чимось переповнилася, я маю це виписати, викинути з голови, бо інакше воно не дає мені жити. Так книжки і з'являються. Саме тому, можливо, це все-таки більше оповідання і трошки повістей, невеликі форми, тому що я не можу сісти і щось запланувати. Я так не пишу. У мене є якісь емоції, які переповнили мою голову. Голова – предмет темний, воно має записатися, я достав телефон. Ти в телефоні його наклацуєш, от цей текст? Так. Йо-моє, це просто... Всі мої книжки були написані в телефоні. Ну, можливо, там перші якісь оповідання на початку нульових були на комп'ютері, бо просто не було можливості в телефоні набирати. Тоді моїх хедсов ще більше, я тобі скажу, бо в телефоні це все набирає. Ладно, розказуй про свою нову книгу. Фактично, нова книжка називається «Скапки» або «Тонкі гострі трісочки під шкірою». Це оповідання, знову ж таки, оповідання, які визріли в моїй голові за останній рік. Uh-huh. От. І вони мені, книжка як з'являється? Оповідання пишеться весь час. Щось друкується, щось взагалі не друкується, щось як викидається в стіл, бо воно, ну, щось мені здається не на часі. А потім в якийсь момент ти бачиш, що оцей, в голові оцей жмут оповідань, який написан, ти йому придумаєш назву, от воно само. І мені здалося, що от оповідання про ці сучасні наші історії, про Велику війну, про повернення домів, про деокупацію, про дальні краї, воно як скапки, знаєш, які застряють під шкірою. І якщо їх не виколупати, вони будуть гнити. Цікаво. Вони будуть тебе заражати. Тому це моя терапія. Скапки – це моя терапія. Скапки я повиймав, склав цю книжку. А значить, вони не будуть мене заражати, не будуть мені створювати додаткові шрами на тілі. А якщо ця писанина комусь зайде ще, крім мене, то це тільки плюс. Як і всі мої книжки, вони з часом всі починають працювати на нашу перемогу. Про це, ну, от, будемо говорити, якщо про тур про Америку, то я, звісно, про це розкажу. А тут хочу сказати, що обкладинку Макс Паленко малював. І не просто обкладинку. У нас дуже така дивна історія вийшла. Я йому подзвонив, кажу, от готується книжка нова така, красива, червоно-чорна, все, як люблять в музеях фашизму, в наших дурних ворогів. Кажу, допоможи з обкладинкою. Він каже, дай почитати тексти. І коли я дав йому почитати тексти, він вирішив, що він намалює до кожного з оповідання малюнок. Розумієш? Це ж різниця, бачиш? Це ж різниця колосальна. Да. Серйозна робота. Серйозний такий, я її називаю, мистецька. Скільки там історії? Через історії? 34. 3-4 малюнка. 3-4 малюнка. Така мистецька цеглина, я її називаю. Тому що у нас такий симбіоз, і я дуже радий, що в нас все вийшло. І тепер книжка пішла гулять. На, це тобі. Твій екземплярчик. Дякую, забереш. Дякую, друже. Ти скажи, де її придбати можна, як людям, які захочуть? Видавництво «Татишо» в Фейсбуці або в Інстаграмі. Попробуйте. Зараз все важко, я не встигаю
працювати, ні з промо там от нічого не встигаю. Бо це все не важливо на сьогодні. Оце записати, сформувати, це важливо. Хай воно буде. А займатися книгарнями, займатися промо, в мене немає часу, і воно мені не дуже зараз. Ну це якесь воно все штучне. Тому що є в Фейсбуці, є в Інстаграмі. Супер. Підпишуться люди, або просто зайдуть, і людина їм вийшла новою поштою, де і все. То правильно, друзі. Так що. Та ти що, заходьте, я думаю, не складно знайти. Да, ми давнисто та ти що набрали і розібралися. Ну, це просто, щоб люди розуміли, де його, якщо що, можна знайти. І, власне, я дуже сподіваюся, що я колись після війни, будучи живий, мої книжки повернуться в книгарні, коли буде кому видавництві цим займатися. Зараз їм, ну, нема цим займатися, бо це все людський ресурс. Я уявляю собі, буде у тебе якийсь там форум там видавців, там, ну, будь-що, неважливо, у тебе це буде окремий стенд. Так в мене зараз 16 чи 17. Так, а я про що? Ті можна буде одразу купити, прийти, і тебе будуть стояти, і тихо ненавидіти інші видавці, бо хтось прийшов і купив 17 книжок і більше нічого не купив. І думають, ах ти падла сигаровоя, ах ти скотиняка. Да? Ну це так, я просто буду. Ну я розумію. Може так і не буде, я ж не знаю. Просто українці ж люблять одне одного. Буга-га. Ну взагалі люблять, но... Є нюанс. Ладно, я жартую. Ну, насправді, пан Руслан у нас щойно ще раз здійснив дуже велику цікаву подорож. Там скільки? 4 країни, так, здається? Ні, цього разу ми... Польща, Америка, Канада? Ну, то я ката, а виступи були в Новому світі, в Канаді і в Америці, в двох країнах. Супер. Цей раз ми з Людою, з Людмилою Горовою, з моєю дружиною, вирішили, що... Ми спробуємо змінити вектор, на що ми сконцентруємо увагу. Якщо минулої поїздки ми продавали книжки, робили виступи і збирали на машини для військових і дрова для незахищених наших верств населення, які опинилися на деокупованих територіях на один зі своєю бідою, то цього разу, закривши всі ці теми, вже буквально перед виїздом туди я проговорив з кумом, зокрема, з моїм Володією Регешою Сантою, про таку потребу, яку всі знають, але важко на неї дістати гроші. Це про ремонт автомобілів, які вже напередку, які вже зазнали якісь уражень, або просто поламалися, тому що техніка купується зазвичай не нова, і в умовах війни вона коли ламається, то вона просто накопичується гора металобрухту, умовно кажучи. Звичайно. От. А одна річ, коли ти збираєш на машину, відчитуєшся, дивіться, ось машина стоїть ззаді, це все видно, це все гарно. А коли ти просто ремонтуєш, то для людей це не дуже зрозуміло. Тут ремонтували топливну систему, там коробку передач, що це таке, як це, там для автомобілістів це якісь ще зрозумілі речі. Да? Там раму поварили, там ляду переробили, там машина перекинулась, ми її вирихтували. Для людей це не зрозуміло. І ми з Людою вирішили, що ми спробуємо накопичити ресурс десь на 10 машин, щоб ми могли 10 автівок хоча б поремонтувати з різних підрозділів. Приблизно ми знаємо цінник, приблизний. І ще допомогти тут одній школі на Київщині, в селі Кухарі, вона була повністю розбита. Але один фонд там відновив вікна, другий зробив кришу. Але лишилися дрібні, умовно дрібні речі, які не дуже цікавлять великі фонди, ну і це дуже важко якось пояснити. Але ми з цією школою давно дружимо. Я маю на увазі на циганський табір. Ми заходили туди. Ми знаємо всю цю ту саму історію, і ми вирішили там трошки їм ще допомогти. Там рельєти на деякі вікна в класи купити, де ж якісь начиння для кабінетів. Ну, коротше, отаке. І з цією світлою думкою я рванув за океан. І ми там робили виступи і продавали книжки. У нас дуже відмінна від... Ми не ходимо клянчити гроші. Ми розуміємо, що всі, хто ходить на будь-які проукраїнські акції, на будь-які проукраїнські зустрічі, вони, їм не треба нічого пояснювати, вони і так донатять. Це правда. Вони, кожен з цих людей донатить. Але якщо там вони ходять на артистів, вони мають заплатити якийсь квиток. Ну тому що є оренда, є ще не погані артисти. Не в тому, що артисти погані і хочуть заробити, а от не, просто безкоштовних заходів не так і багато. Ну так. Насправді. І ми вирішили для себе, що ми робимо безкоштовні заходи, а книжку, яку вони купують, вони хай сприймають у виді доната.
Логічно. І тоді я буду знати, що я в момент книжку, як вони отримали, вже з ними відзвітував і можу спокійніше цими грошима маневрувати, не так думати. Хоча я пояснював, куди йдуть гроші, і все. Їм буде приємно бачити, що там машина відремонтована, в школі там щось зроблено. От така була задумка, і ми її втілили. 10 виступів ми зробили, 6 ми зробили спільних з Людою по США, а ще 4 я зробив без неї, тому що це були такі або дальні поїздки, або Канада, ну таке. Угу. Ну покаталися досить серйозно, і ось я повернувся, і зараз вже 4 машини загнані на СТО в різних підрозділах, і будемо це робити. От я хотів тебе спитати, ти коли останній раз був в Новому світі, здається, там... Перед тим? Да. Вересні. Вересні. Ну, тобто зовсім недавно, по великому рахунку. Ну, 4 місяці чи що? Що змінилося? От по відчуттях. Бо, ну, вибач, я навіть не про політичну ситуацію, бо це не до тебе питання, це хай відповідає ті, хто з сенаторами, конгресменами спілкується. Ну, я маю на увазі, от в плані атмосфери. Ну, точно Україна пішла з перших позицій по новинам. Це точно, 100%. Тому що... Вибори. Тому що люди живуть своїми проблемами. Це правда. В будь-якій країні, не тільки в США, ну, є купа всього, які впливають на ситуацію в цілому. Да? Там є тайфуни, цунамі, плюс іще, да? Є там ситуація з сусідніми країнами, є вибори, зрештою. І да, ситуація уходить з перших шпальт, якщо вона не є... Ну, не цікавить політиків, наприклад, це, ну, в якомусь контексті, які за неї чіпляються, і все інше. І для мене взагалі така дуже цікава думка спадала, що навіть при тому всьому, що Україна пішла з перших позицій по всіх там, і про неї дуже рідко згадують, прапорів українських багато, і не лише українців. Там, де я був, принаймні. І друге, що люди ще в цей самий час, я маю на увазі не українців, які туди приїхали або там жили, а американців, які ще й донатять в різні фонди, так чи інакше, які спілкуються з Україною. Це дуже дивна штука, насправді. Дуже дивна, як на мене, тому що важко уявити середньостатистичного українця, який один час, наприклад, цікавився, що ж там було там десь там. Ну, я не хочу називати якусь країну, да, там якась страшна біда, цунамі чи щось, він там допомагав, потім вона уходить з цього всього. А він продовжує слідкувати. А видно, що таких людей досить чимало. Видно по тому, що є великі фонди, які працюють з Україною, мається на увазі не державні, і вони збирають серед американців, їм вдається. Ну і знову ж таки, я цього разу був там зі своєю книжкою, яка англомовна і україномовна, і її дуже хорошо брали на подарунки, на якісь такі речі для своїх англомовних друзів, щоб підтримати цю зацікавленість. Ну так. Ну от знову ж таки, я тебе і тоді в вересні питав, а зараз перепитаю. Якщо брати контингент, хто в основному ходив на твої імпрези і з точки зору українців, і з точки зору, так сказати, автохтонів? Ну, з українцями все зрозуміло. З українцями все зрозуміло, це ходили люди, яких не треба ні в чому переконувати. Це які люди, які, навіть поїхавши з України, в різний час, з різною метою. Хтось поїхав свідомо колись давно, не хочучи жити там в країні, яку очолив там Янукович чи ще щось. Хтось іще раніше, хтось виїжджав з Радянського Союзу. Так? А ті, що зараз? А хтось поїхав, втікав. І зараз. І такі теж були, які після 24-го. Так, їх там зараз багато стало. Громади збільшились за рахунок цієї хвилі. Так от, із тих, хто зараз, ті, хто, понятно, що вони були, вони теж діляться на деякі ті. Одні приїхали і нікуди не лізуть, намагаються асимілюватися, скориставшись моментом, умовно кажучи. Я нікого не засуджую, кожен приймає своє рішення. Скористались моментом і там намагаються. А інші приїхали і вони весь час мріють потрапити додому. Ага, і такі теж є. Таких дуже багато. Та ти думаєш, вони реально повернуться, якщо більш-менш устаканиться ситуація? Так.
Моя сім'я повернеться. Ні, моя, ну, хорошо, моя сім'я теж тікала, Люда, ну, це понятно, да. От, але там дуже багато таких, бо дуже багато таких людей. Хоча я ж кажу, у мене нема до такого враження, що всі ідеальні, всі хороші. Ну, ні для кого не є секретом, що там в Канаді творилося, коли деякі люди, дізнавшись, що приїхавши по цій програмі, українці, приїхавши по цій програмі, ти отримаєш $3000 канадських. Ну, люди порахували дуже швидко, що квиток $1000 туди злітати, а отримати можна 3. І це стало проблемою для тих, хто приїхав туди дійсно рятуватися. Тобто люди приїхали, люди приїхали, брали гроші, забрали валили. І валили. І канадці трохи так... Слухай, хороша ідея. Канадці трохи так, знаєш, під це саме, піднапряглися. Бо видавали візи для тих, хто, щоб люди приїжджали і влаштовувалися. Хорошо, волонтерки, Руслан, не? Вибач, будь ласка, не цинізм, а потім ті люди, які там на місці, ну, мали так от і пояснювати, як я тобі, що ми не всі такі. Ну, да. І як ти можеш вплинути і не знаєш про це. А дуже багато людей, які там намагаються стати на ноги, донатить і донатить при цьому. Хтось намагається асимілюватися. Багато у кого нема куди вертатися. Ну, я таких теж розумію, але вони живуть Україною. Є такі люди, які на Донеччині втратили все, переїжджали часом на Київщині, тут втратили все, або на Херсонщину. І третій раз піднятися дуже важко. Звичайно. А у людей, уяви, якщо вони раз втрачали, другий, це їм уже нашого віку або старше. Попробуй, спробуй ще раз. Да? Тому там абсолютно різні випадки. І українці за кордоном – це такий самий зріз всього, як і тут. Хтось і умовно скориставшись українським паспортом, але він не українець по суті. І скільки багато з Росії поприїжджало з українськими паспортами, які не є українцями по суті, які є кацапами. Ну, це взагалі рогаті тварі, яких треба... Але вони зрозуміли, що залишатися там – це значить іти воювати, ну, умовно. Ну, і хто більш розумний, той втік, скориставшись українським паспортом. Це не значить, що вони вип'ячують, що вони прямо там за Росію, але так і є. Там цілий, ну, там цілий симбіоз всього, про який ми можемо, знаєш, не собі в голові не тримати. Слухай, такий ще момент, от дуже цікаво до твоїми відчуттями. Ну, я не знаю, звичайно, це скоріше, напевно, треба було б говорити з українцями в Європі, а не в Америці, бо Америка, Канада – це трошки, це дійсно новий світ. Але от, ну, з мого досвіду, в мене дуже багато аудиторії людей, які там живуть в Німеччині, Голландії, там і так далі. Дуже глибоко їх сильно всіх образили і вразили останні заяви президента і господина Лещенка про те, що треба забрати у них всі виплати, щоб Європа всіх відправляла назад, щоб гроші давали Україні, і Україна тільки вийшла, кому платити. Ну, сказати, що люди це погано сприйняли, це не сказати нічого. Ну, це в Америці про це щось говорять чи ні? Ні, я даже, слухай, в Америці теж не говорять, я даже про це не дуже сильно знаю. Ну, але я розумію, в чому прикол. Ну, ми говорили вже з тобою про це, і я повторюся, що в нас, в українців, генетично за останні там 100 років є абсолютна недовіра до влади. Вона абсолютна. Тобто можуть слухати, що каже політик, можуть кивати навіть, потім розвертаються і кажуть, так, ми таке вже чули. Ну, да. У нас вже не перший раз. Так, кажи, говори, говори, краще місто бровари. Розумієш? І це... Але коли тобі раптом цей політик заявляє, що він зараз буде ще рішати щось те, що для тебе важливо, і дали тобі інші важливі люди, а цим, яким ти не довіряєш, хоче це забрати, ну розумієш, або все, буде страшний спротив. Це не тільки про українців, а у українців все зашито на підкорку. Ніхто з політиків ніколи нічого не робить для людей. Вийди на вулицю, спитай, кого хочеш. Ну, є таке. Ну. І це, до речі, дуже шкодить часто така думка, бо є різні. Слухай, безумовно, але це якраз оця... Влада – це колонізатори, вони завжди погані, бо що влада – це значить, вони оці. Ну, так, а це у нас просто зашито, ну, зашито, нічого ти не зробиш, це тільки поколіннями вибивається. Це тільки поколіннями, ні не поміняється отак прямо, ну, як тебе може поміняти отак настільки, що ти скажеш, ні, ну будь-яка влада це, ну умовно, не я так, так не. Це не так, ну, не має бути, ми не маємо любити владу. Да, не любити, а так сприймати як менеджер. Вже половина людей розуміє, прийшов владу, значить все, він вже не людина, він вже там, йому на всіх наплювати, він там свої діла рішає. Ну як у нас? Ну воно так і було. Воно таке і є.
часом. Є. Тільки починаєш колупати і починаєш знаходити там, то там, то там. Зарплати в такі, що розміром з цю кімнату пачками грошей можна викласти в той момент, коли інші. Люди цього не розуміють. Людина не може зрозуміти, навіщо з тими, з дорогами, з усіми. Я не кажу, як це робити правильно. Я не беру в цього. Але людина виїжджає з розбитого, з-під Авдоса, ще кудись, виходить, і він не розуміє. От тут і створюються оці посттравматичні синдроми. Тому що він не розуміє, чому так. Чому тут голову відривало хлопцю. За що? А тут якась нова ділянка дороги, яку можна було б якось... Він не може це пропустити. Це от просто. Починаються зриви, починається ще щось. Потім новини починають педалювати, кабаки, ще якісь. Один раз була якась п'янка в кабаку серед дураків, і розносять до такої степені, що людям починає зривати голову. Він каже, ви там всі такі. Ну так, а потім ті кажуть, а ви там такі, а ви такі, оце українці, опять починається борщ, блін. Ну, весело. До речі, з приводу Америки, да, ще одне питання, останнє задам, потім перейдемо до Майдану, там, справедливості, всього решта. Мені от дуже цікаво зрозуміти таку штуку. Там різні опитування з'являються, ти кажеш там про підтримку, не підтримку, там, що це новина ніби є. От тим не менше, от уже 2 роки, скажімо, продовжується велика війна, 10 років взагалі, в принципі, війна. От чи стала Україна трошечки ближчою в мізках звичайного американця чи канадця? От як тобі здається? Чи це все одно десь там дуже далеко? Ну да, там фрідом, ми там за все хороше, ну типу таке. Нічого не відлунює. От як тобі здається? Саме головне, що якщо ти кажеш, що ти українець, то ще 3 роки могли сказати, а русський. Зараз такого не кажуть. Уже хорошо. Вони нас дуже-дуже добре ідентифікують. Якщо раніше каже, а, русський, Чорнобиль, Динамо, Київ, все на купу казали, знаєш, то зараз уже абсолютно по-іншому каже, да, Україна, Майдан, Зеленський. Війна. Війна, да, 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 да. До речі, на, тобі передали твої американські друзі. Та ти скажи, що це спеціально, книжку, да. Книжку. Як його правильно? Саймон Шустера. Шустера, да, Шустера, будеш ізучати. Хорошо, що не Савіка Шустера. Да. Коротше, передали тобі, сказали, що Буткевичу завези в Київ, тому що йому треба для роботи. Да, дякую дуже. Величезна подяка. Саня, все, зробив. Пан Олександре, вам величезна подяка. Буду засинати з нею під подушкою, вичитуючи подробиці того, хто такий Володимир Олександрович Зеленський. Ні, ну, кстати, книжка досить непогана. І, кстати, саме смішне, я її якби вже, ну, я її ще по паперовому вигляді перечитаю, щоб приємно було. Я читав в електронному вигляді. Чесно, на місці Офісу Президента я би йому пам'ятник поставив насправді, а не обливав лайном, як вони це зараз роблять. Бо це насправді дуже компліментарна книга до нього. Просто наскільки ж треба бути упоротим, щоб напевно думати, що вся книжка це має бути слово «Аве Зеленський». А він просто написав більш-менш ок, хоча симпатію насправді до нього. Але їй вона все одно не сподобалася. Дуже. Ну, я не знаю, нічого тобі не можу сказати, бо я моя англійська не дуже хороша. Скажи, не читав, но осуждає. Нічого тут писати про нашого президента. Ми самі напишемо. Телеграм там канал каком-то, да. Ладно, менше з тим про Америку. Давай перейдемо до наших, ну, в яких вони вже є реалії. 20 лютого, я думаю, для нашого покоління воно на все життя буде закарбовано. Далі ще 24, але зараз 20 лютого, яке не завжди буде закарбоване, як день розстрілу Небесної Сотні. Страшна тема. Да, це день, ну, я думаю, до кінця життя. Я не думаю, що ми маємо шанс від цього якимось чином звільнитися, і де й не треба звільнятися. Ти розумієш, я на цю тему, я досі не можу нормально говорити. Я, ну, про цей день, от про ці дні, я записав, звісно, свої там спогади, щоб не для телебачення, а для музею Майдану, там вони просили. Слава Богу, що я це зробив, ну, ще деякий час назад. Тому що наші спогади – це ми. Наша голова переповнена більш сучасними подіями, щось забулося, щось, яке здавалося важливим, можливо, могло вже забутися. Слава Богу, я записав, закрив цю тему для себе, тому що для мене це було найбільшим потрясінням за, на той момент за все моє життя. І як я розумію зараз, навіть попри те, що я бачив, воно залишається одним з найсильніших потрясінь, тому що воно було першим. Знаєш, як завжди, перше таке серйозне потрясіння, воно назавжди залишається. І я досі, коли згадую ці дні, у мене волосся стає дибки на спині, тому що, ну, це нереальна штука, коли ти не розумієш, чому вмирає ця людина, а не ця. А зараз коли... тебе немає такого відчуття? У мене вже 10 років таке відчуття. Понімаєш, от чому? Ні, я розумію, що
Ну, хоч військово, типу військовослужбовці. Там, там все-таки, знаєш, все-таки є, все-таки, все-таки там є лінія зіткнення, лінія, лінія бою. А тут, виходилось, крім того, що ти був не готовий, що це справжня війна, да, ці касочки і дерев'яні щити, і палки. А там зброя вогнепальна. А там вогнепальна зброя. І коли цю зброю застосували, а плюс ще, я ж кажу, що там не зрозуміло до кінця, особливо ті, і куди, або просто вони там в НАТО обстріляли далеко в Майдан, коли дівчині сюди там попали, вона далеко була досить. Це рікошет, скоріше все. Та непонятно, що кілька таких, але сам факт, коли ти не розумієш, по якому принципу, що відбувається. А, да, воно закарбовується в пам'яті назавжди, і я досі не готовий так просто прям... Якісь даже у мене нема даже спогадів нормальних про то, тому що є для мене це такий якийсь абсолютний прояв якогось такого зла. Ну, я скажу відверто, я тоді, не знаю, добре чи це погано, всю ніч 19 на 20 лютого ми були, я у себе на районі був в патрулі, просто мій район, це біля Русанівки, там, де величезна кількість тітушок була. Да. Це ж люди з моєї, так сказати, підрозділу ловили та паздає команду, розумієш? І ми до ранку їздили, я пам'ятаю, я о 6 ранку приїхав додому, думаю, так, десь на 10 поїду на Майдан, ліг спати. Ну, 9:20 мене розбудили, і от я в ефірі це побачив, потім побіг на Майдан, але, понятно, я прийшов. Що вже все відбулося на той момент. Це не було, не було на моїх очах, скажу. Ми переключали тоді п'ятий канал, його виключили з мережі, да, і ми переключали в себе на компанії, дали його в ефір. І я лишився на всякий случай на ніч, щоб не лишати нікого іншого на роботі. Ну, мости потім вже ж були. І так я там прожив на роботі кілька днів. І теж, коли побачив у прямому ефірі, я рванув. Але по відстані, от поки я добіг. Ну там все швидко, да, було, ну, це ж півгодини буквально, да, ці розстріли. То я вже там біля суші якраз. Угу. Ну, в общем, таке. Ладно, ну тут, да, знаєш, спогади не мають ніякого, да, сенсу, абсолютно, яка різниця, які у мене спогади про цей день. Головне, що не вдалося тоді от повністю. Зараз вже велике розуміння є того, що нас могли взагалі тоді розламати, розтрощити, але або вони самі, кацапи, я маю на увазі, злякалися. І не зробили чогось, що могли зробити тоді. Ну, вони були теж не готові, вони не додавили, вони думали, що судячи я не справився. Судячи з медалек про Крим, які були зроблені заздалегідь, плани якісь були. Були. Але чому сталося так, а не інакше, я не знаю. Ну, там, да, вже і міжнародна спільнота була. Ладно, да, хрін з ним. Зараз не про це. Мене, чесно кажучи, ми зараз не будемо там в історичні, угу, ретроспективи, так, тим більше ці події тривають, просто щоб ви розуміли, друзі. Все, що зараз відбувається, я просто для всіх людей, які ще досі цього не розуміють. Все, що відбувається зараз, почалося не 24 лютого. Воно почалося в тому числі і в першу чергу 20-го, а старіше 18 лютого 2014. Безумовно. Ми ж все, що з нами відбувається, це система наших або виборів, або наших дій, або нашої бездіяльності. Все. Я навіть з точки зору того, що війна от почалася тоді. Так, так. Навіть не на Донбасі. Вона саме тоді починалася в Києві на Майдані. Але я скоріше от про якийсь морально-етичний момент, тому що, ну, от пройшло 10 років. Можна і варто робити певні висновки, бо це дуже великий термін насправді. Твоє відчуття, так Революція Гідності перемогла? Перемогла. Чи ні? Перемогла. Але, вибач, будь ласка, я це не те, що навіть про політику, але от я сьогодні дивився, як президент Зеленський зі своєю дружиною нібито говорив правильні слова, ніс ці, як вони називаються, боже, ну, свічечки там до монументу, і це все супер. А потім я ж кажу, я про це вчора ціле відео знімав, я просто розібрав всіх 6 людей, які от ці так звані ефективні менеджери, які є його найближчим оточенням, за його ж словами на прес-конференції. Так от всі, окрім там одного Смірнова, який на той момент типа був помічником народного депутата від удару, всі решта, це були люди з антимайдану. Всі. Я, ну, про Татарова я просто навіть нічого. Зайвий раз нагадувати не хочу, це був спікер катів Майдану. І ти от на це дивишся і думаєш, так точно Майдан переміг? Переміг попри все це, тому що ми маємо дивитися в великій довгостроковій перспективі на майбутнє. А Майдан переміг вже тим, що з нас не зробили другу Білорусь. Її не змогли зробити. Або гірше, Росію другу. Зараз спробують зробити. Ну, бачиш, за 10 років не змогли. І тут важливо, що утворився цей розлом. Угу.
утворився. Можна говорити про те, що він цей розлом то трохи засипається з однієї сторони, то з іншої, то знову розривається. Але це вже покоління, це вже ціле покоління розлому. Да. Є величезна кількість людей, які вже після Майдану отримали і бомби на голову, і взагалі міста зникли з нашої землі, і людей. Да. Ти ж бачиш, що кладовища розміром більше за міста. Є таке. Це страшне просто. Страшне. Для мене оці тріпотіння прапорів вже ніколи не буде тим, що було до. У мене зараз тріпоче прапор. Це для мене ознака. У мене кладбище. Це кладовище, це загибли наші герої. Ага. Оце як пливе кача була піснею Майдана. Да. Ну нічого ти вже не зробиш. Нічого в моєму поколінні. І от тріпотіння прапора – це поганий. Це значить, загинув хтось, загинув герой і загинув на війні. Більше того, загинув на війні. Так. Коли багато прапорів тріпотять, це просто страшне. Де б ти не був, на Марсовому полі або там під Харковом. Або... Можна страшну річ скажу? От мені дуже не подобається те, як ми оформлюємо наші цвинтарі. Це не моє собаче діло говорити родичам. Ну таки не говори. То знаєш, в чому проблема? Я тобі поясню, в чому штука. Суворі білі могили за горизонт. Без от, ну зачем? Не моє собаче діло. Має пройти час. Мовчу. Має пройти час. Оті могили за горизонти військове кладовище було, по-перше, зроблено Постфактом між повоєнням, коли привозили, перезаховували, а потім уже продовжували. Тоді не було такого ажіотажу. Як можна мамі не дати можливість зробити могилу? Ніяк. Умовно, як, ну, все, ніяк, ми закрили рти, і на цю тему нема просто згоден говорити, що. А Майдан переміг, попри оце все. То, розумієш, або ще було б 100 років, розумієш? Якщо б не було Майдану, ми поступово нас і з'їли, ми була б втора Білорусі. У нас би не було, я певний. Да. Ну, от була. От тепер уже точно. Була УРСР, умовна УРСР. Я в житті б не хотів жити зараз в Білорусі. Я уявити не можу, що я живу в Кацапії. Ти розумієш? А це могло статися. Тобто ментально, Майдан відродив українців. Ціна заплачена, безумовно. Імперія ніколи не відпускає. Для мене було дивом. 91-й рік? Ні, не 91-й, я ще не можу сказати, що я там соображав настільки, мені хотілося, але все-таки там 15 років мені було. Для мене було дивом, що не було війни в нас. Оце для мене було дивом і під час «Україна без Кучми», що не закрутилось в таку ету. І не було дивом під час помаранчевої революції. Пройшли реально по ну, я не розумію досі, чому. Але я думаю, що вони ще не використовували за це. На той момент не було такого кристального розуміння. Тому що Росія єльцинська, да, і Росія от зараз, це зовсім інша Росія. Тобто з'явилася... Менше в Чечню Єльцин вліз, згадай. Так. Да. І влаштував. Але це було, ну... Вони ще не були готові, я думаю, виходити назовні прямо таке. Тому отак воно сталося. А в Чечню, так. Да. Ну і подивись, що з Чечньою зараз. Подивись, коли діти підводники підлодки Курс ходять з портретом фюрера, цілують йому руки через роки. Або там люди, які там воювали на минутки. Да, тепер ходять і цілують руки, ботинки товаришу з пістолетом тому рижому. Кадирову. Ну, пожалуйста. Ну, розумієш, там все смішалось. Думаю, Балінський. Ніяк, я вже сам. Коротше, Максим Горький, описуючи росіян, був абсолютно прав. Ну, так. Да, да. Він прекрасен. Просто русським всім здавалося, що це він описував якихось ефемерних русських часів царської Росії, ну, вихідців, а потім все помінялось. Там перечитайте Горького дєтство, і ви зрозумієте, що ви побачите сусідній під'їзд, всіх алкашей, всіх. Ну, це писав, я вже про Русню. Салтиков Щедрин писав, що в Росії за 10 років міняється все, а за 100 років нічого. Це ж його фраза. Ну, щось таке. Я не дуже знаю. Я тобі не буду сказати, хто саме це написав, не можу тобі сказати. Але вони самі все красиво про себе описували насправді. Просто чомусь
Руський чоловік, росіянин, да, він це сприймає як про якихось інших якихось росіян, що він не такий, на себе не примірює. Це дуже важко. Це як ми колись вже говорили, що дуже легко казати собі, що мій батько – герой Радянського Союзу. І дуже важко зізнатися собі, що він кат-гвалтівник, тому що вдома рояль трофейний. Ну як? От так. Понимаєш? Оце важко. І от так і ви росіяни себе, то якісь інші росіяни. Ну я зараз з твого дозволу повернусь до нас, тому що ті тварини – це окрема історія, і повірте, їх треба вивчати, і дуже серйозно, а не займатися тупий чмобіки. Пожалуйста, закрийте рот всі ці з цією фігньою. Нам треба їх вивчати прискіпливіше всіх на світі. Але давай про нас. І знову ж таки, повертаючись до Майдану і до всього, що відбувається. Ти сказав, що Майдан переміг, окей. Але я от за ці дні там багато, понятно, що в мене своя пульбашка, вона в нас спільна з тобою. І ти, я думаю, дуже багато бачив, скажімо так, рефлексії різних людей, і ті, які воюють зі зброєю в руках, які, і там просто майже у всіх червоною ниткою проходить, що от непокаране зло, ніхто не поніс відповідальності і так далі. І по великому рахунку це правда. Бо єдина людина, яка отримала хоч якийсь вирок, це Віктор Янукович. Все. Ну, я так стрибнув ще. Сам себе, да. Ну, це понятно. Чечетов ти маєш на увазі? Та ну, це взагалі ніхто. Він насправді ніякої відповідальності та особливої не ніс. В тому то й питання. Просто баран, який заплутався в житті. Ну, менше з тим. Окей. От, понімаєш, чому я згадував про оцей дисонанс, коли я сьогодні бачив і президента і так далі? Ну, от, як, знаєш, от є така хороша фраза, що, ну, типу, війна закінчується тоді, коли похований останній солдат. Як ми можемо вважати, що Майдан переміг, якщо не, навіть беркутівцям, ладно, фіг з ним, що ви їх поміняли в Росію. Можна дискутувати, чи варто було там міняти Сенцова на них. Окей, Сенцов мені важливіше. Але, знову ж таки, навіть їм не винесені, тим, то вже очевидно, що це вони вбивали людей, там от кілька, там п'ять штук, які реально вбили більшість людей тоді от серед Небесної Сотні, навіть їм не винесені вироки. Ну, тобто, а як ми можемо тоді вважати, що, ну, тобто, про яку ми тоді говоримо перемогу? Де тут справедливість, розумієш? Як показує практика історична, справедливість це така дуже нема, дуже ефемерна. Ну, багато нацистських насправді було, щоб так от постраждали. Я маю на увазі не керівників там, знаєш, якихось там якісь, ну, а ми беремо ще якісь відомі бренди, які з ними співпрацювали. Вони тільки збагатилися, і їхні діти і живуть і собі нормально по всьому світу, який за рахунок нацизму і фашизму в Німеччині збагатилися і стали королями світу, і зараз управляють іншими індустріями, і інші люди нічого не знають, або не розуміють, або не хочуть знати. Да. От і все. Тому це така дуже інтимна штука. Кожен має для себе вирішувати, що для нього справедливість, з чим він може жити, з чим не може миритися, а значить, тоді має щось робити. І це все поштовх, поштовх, поштовх. Ну а як? Просто розумієш, ну от як тобі пояснити? З одного боку, опять же, я з тобою повністю згоден. Ну просто... Умовно кажучи, от навіть прихід до влади свого часу Зеленського в 19-му році, не в останню чергу, це було непроговорене, навіть проговорене бажання суспільства такі якоїсь справедливості і заміни тих старих, які не добилися. Ми ж оце, навіть ті, хто не виходив на Майдан, я впевнений, їх було чимало людини, було таке відчуття, що от, ну нема ж справедливості. Ну от поміняти же все мало ж стати добре, прийти, а вони не прийшли, то давайте вообще всіх поміняємо. Прийшли ці, і теж ніхто не покараний, і ще гірше стало. Я просто боюся, щоб це наново не привело на якісь майдани, тільки врахуванням, що у нас тут війна, ти розумієш, чим це може закінчитися. От чому я про ці справедливості копаюсь, розумієш? От я просто не зовсім розумію, тут не знаю, як би тебе. Типа Майдан, вроді як його вже давно вже нема. А з іншого боку, коли ти бачиш оці відео, як з Дніпра, нещодавно, ти бачив відео, де, а ти, напевно, якраз в Америці був, там у нас тут скандал був, коли, значить, рота Беркутов, по суті, угу. Їх мали відправити служити, там у них ж там по ротації в поліції їздять бригаду «Лють», поліцейську, яка воює на фронті. І там от відео записали, коли до них приїхав, що характерно, забув прізвище, здається, Зозуля, який майданівець колишній, який зробив кар'єру в поліції. І як вони йому кричать, да пошол ти, та ти там сраний майдановець, а ми Беркут, ми страну захищали. Це зараз, в 24-му році, ти розумієш? І я от дивлюсь це відео і думаю, чого? І ти кажеш, Майдан переміг. В смислі? Тобто, розумієш, про що я, Руслане? Я розумію, про що ти, але це, знаєш, це все одно, що натягувати сову на глобус. Розумієш, є конкретний підрозділ, конкретні беркутовці, конкретна погана або хороша реакція на їх виступ, реакція влади і все інше. А ми з тобою говоримо про загальні поняття. Ну, от загальні поняття. А загальні поняття, я тобі кажу, це
розлом і куди ми рухаємося. І тому що інакше так можна міряти, ну, чим. Ну, от я чи... не знаю. От ну, я, та, не знаю. Я міряю тільки тим, куди ми рухаємося. От як тільки ми почнемо засипати цю яму і рухатися назад в СССР, або в Росію, або в Білорусь. От для мене це буде смерть. Я не знаю. Ну, ти це можеш це уявити? Можу. Донбас, подивись Донецьк, подивись. От якщо вони прийдуть, то через місяць будуть старі пам'ятники, старі вулиці. Через 3 місяці будуть люди тихенько собі на кухнях просто говорити. Через рік вони змиряться, а через 10 років їхні діти будуть цілувати портрет Путіна. Все. Фініш. Ось тобі і все. Сценарій. Ну, тобто це військова поразка, ти маєш на увазі. Так. Або розділення якось територіально України, і тоді та територія буде завжди така, а ми така. От і все. Як по Збручу колись було. І таке може стати. Але ж, як показала історія, по Збручу це ж не навсігда. Бач, вони все одно далі пішли. Ну, бо... Ну, тобі не здається, що нинішня Рашка, до речі, дуже добре зробила висновки з усіх помилок навіть радянської влади, і тепер вони викорінюють українське просто Вони точно це зрозуміли. Дуже погано, що... Ми не зрозуміли. Ми, да. Не ми, а якась кількість українців не зрозуміла. Нема проблеми в тому, що не всі люди щохвилини живуть війною. Все по-різному буває. Гірше тому, що є цілий прошарок людей, які взагалі кенселять все, війни нема для них. От її нема для них. От як це можливо? Ну як це? Я там не беру навіть про чуваків, які там десь ховаються. Да? Он, я щось там дивився, стоять якісь дівчата. А це ж теж українці, це ж наше майбутнє, це ж мами, це наш, ну, якийсь ну, той самий. Да? Стоїть, а я не знаю, я це саме, я їду віддихати, а я це саме. От і все, її нема війни. І для того там хлопця якогось щось це нема війни. Для когось вона є, для когось 24 години на добу, для когось там 10 годин на добу, ну, якісь ці самі. А для великої частини її просто немає, не існує. Оце проблема. Тому що оці швидше за все переживуть всіх, як черв'яки. Як таргани. Ну, хорошо, хай буде як таргани. Як таргани, вони переживуть всіх. І можуть стати в случае окупації основою для нової України під Рашкою, яким абсолютно по барабану і Україна, і все. Вони так само. Ну, а що ж їм робити? От останнє питання. От що з тими робити? Тобто, окей, я навіть зараз не про політику, не про там комунікацію влади. Окей, це все ясно, це треш, провал і так далі. Але окей, менше з тим. Якщо ви знаєте таку людину, то що з нею робити? Якщо ви знаєте таку людину, намагайтеся. От я не тобі там, і собі, якщо ви в ваше поле зору потрапляє така людина. А вам не все одно, яка буде Україна, докладіть максимум зусиль, щоб ця людина не кенсила війну. Хай вона всього лиш 5 хвилин на добу спочатку буде, але буде жити з війною в голові. Хай вона про те саме мріє, але з розумінням, що є війна. Зробіть це. Це буде маленький вклад ваше чаріті в наш оцей розлом, який не дасть зімкнутися їм. В мене я намагаюся весь час виходити за цю бульбашку свою не в Фейсбуці, не в Твіттері, а в реальному житті. І говорити з такими людьми. Говорити при найменшій нагоді. Колись це вдається, колись не вдається. Колись людина погано реагує, колись людина щось включається. Але я роблю це постійно. Я постійно це говорю. Ці замальовки мої там частина в Фейсбуці, коли я там розказую, що там в Києві дехто говорив. Це моє спілкування, я цьому приділяю частину життя. Тому що в інший спосіб достукатися до людини неможливо. Це має бути щось, що включить рубільник. І ви можете бути тим щось, але робіть щось. Не просто, а що з ними робити? Давайте їх там... Ні, це ваша зона відповідальності, бо ви свідомий. Ви ж з дітьми. Намагаєтеся, ну, сподіваюся, що ви не працюєте з дітьми так, що я дорослий, а ти, говно мале, закрий рота і по сраці дав. Ну, тоді так і виходить. Якщо ви з дитиною маєте її вчити і вкладатися в неї, ну, треба вкладатися і в своїх співгромадян, на мій погляд. Та я з тобою згоден. Я теж саме постійно глядачам кажу, що якщо ви бачите інертну людину, пояснюйте, говорите. Пробуйте зачепити, пробуйте зіграти на чомусь, пробуйте пояснити. У нас у всіх ми всі вразливі.
І треба знайти там, де можна цю вразливість перетворити на щось хороше. Знову виходить, що українці сильні тільки горизонтальними зв'язками. Як тільки мова доходить до державної політики, там у нас швах. Ну, слухай, ми ж почали з того, що так, українець так. Не довіряє державі як інституції, в принципі. І це дуже погано, насправді. Це дуже погано, але... А може, добре, отак. Але поки що отак. Ну, 100%. Ну, така у нас розмова сьогодні вийшла, друзі. Я ж кажу, ми завжди з Русланом якось у нас от розмова, як, знаєте, як потік, який так біжить між снігу і китани. От куди він поверне, хрін його зна. Але кудись дуже цікаво поверне русло, це точно. Ще раз, як називається книжка, де її купити? А, ти ж не про цю провинів. Та, ну, хай мати, це понятно, да. Книжка називається «Скапки». Автор Руслан Горовий. Гугліть, воно все видає. Видавництво та ти що, попробуйте погугліть. Можна в Інстаграмі, можна в Фейсбуці, можна її купити. Знову ж таки, я час від часу катаюся з зустрічами по Україні і тоді привожу цю книжку, зокрема і цю. Вистава «Чуваки не святкують або Україна» мене таки додавили повернути її. Ми зараз з нею катаємося. Там теж можна буде купити цю книжку. От вистава, теж чіпляєш людей театром за якісь, щоб десь щось у когось спрацює. Ну так от намагаюся. Я, наприклад, знаю, що моє завдання на цій землі українізувати українців. Хорошо сказано. Руслан Горовий, відомий український письменник, імпресаріо, театрал, телеведучий. Починається оце. В общем, Руслан Горовий. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємось.